школі немає преміювання. Чому не закладена на 24-й? Після останньої сесії Авідьопольської селищної ради, яка відбулася 22 грудня 2023 року, стає зрозумілим. Ніякі інтереси народу та держави деяких з учасників засідання не хвилюють. Провалене друге голосування проєктів рішення про впорядкування нарахування премій та матеріальної допомоги селищному голові та секретарю ради наглядно показує, корпоративна солідарність депутатам важливіша за думку народу. Нагадую, що вказаними проєктами рішення, які були підготовлені та внесені депутатською фракцією «За майбутнє», пропонувалось на період дії воєнного стану зупинити виплату премій та матеріальної допомоги селищному голові Лідії Савєлєвій та секретарю ради Світлані Новіковій. Хочу зазначити, що на премії апарату селищної ради ми щорічно витрачаємо біля 8 мільйонів гривень. Але при цьому рядові працівники, такі як, наприклад, тренери дитячої спортивної школи, премій взагалі не мають. У нас тільки утримання апарату і все, і більше нічого. Чого тільки апарату? Соціальну сферу ви не читаєте? Її нема в нас громаді. Я вам говорю зараз спеціальну апарату. Тоді я задаю питання, а чому ж у дитячій спортивній школі, от ви, я взяла для вивчення ці документи, немає преміювання? Чому не закладена на 24-й? Ви ж тільки щоб сказали соціальна і так далі. Що не вистачило дитячій спортивній школі? Це ж саме діти, які працюють, тобто там працюють спеціалісти, які з дітьми працюють, з маленькими дітьми. Становлення проходить. Тому я знаходжу можливості нагороджувати і дітей, і тренерів, які можуть взяти. Ну от ви, ми за різні речі говоримо. Я говорю, що це, а ви нагороджуєте. Зрозуміло, що волати до совісті влади було наївністю. Але наївність не порок, та деякі мешканці громади спробували до пропозиції частини депутатів додати ще й звернення мешканців громади. Про це я повідомляв у репортажі «Леся Чубатюк волає до совісті Авідьопольського селищного голови». Але це все не допомогло, та набрати необхідну кількість голосів для прийняття рішення про скасування премій та матеріальної допомоги селищному голові та секретарю ради не вдалося. Ось список депутатів, яких влаштовує таке становище, які або не голосували, або утримались. Сергій Авраменко, ОПЗЖ, давній союзник Савєлєвої, тому віддав перевагу, не голосував. Олександр Єргіїв, ОПЗЖ, 1 грудня голосував «за», але партійна солідарність перемогла, та 22 грудня він утримався. Юлія Маліцька, ОПЗЖ, напряму залежить від Савєлєвої, так як працює у селищній раді, віддала перевагу, утрималась. Ольга Моїсєєва, ОПЗЖ, напряму залежить від Савєлєвої, так як працює у селищній раді, та ще й її невісткою, дружина ріднього племянника. Нагадаю, що 1 грудня вона єдина, хто відкрито проголосував проти зняття премії селищному голові. Цього разу видала перевагу, утрималась. Олексій Слівка, ОПЗЖ, напряму залежить від Савєлєвої, так як є керівником комунального підприємства, та його щоквартальні 47 тисяч гривень премії залежить саме від селищного голови. Віддав перевагу, не голосував. Оксана Вербицька, «Слуга народу», від Савєлєвої не залежить, є діючим керівником управління соцзахисту Одеської райадміністрації, але віддали перевагу, не голосував. Армен Газіян, «Слуга народу», від Савєлєвої напряму не залежить, але всі ми пам'ятаємо про роздачу дозволів на МАФи членам родини Армена Валєрійовича. Віддав перевагу, не голосував. Ольга Макушева, «Слуга народу», напряму залежить від Савєлєвої, так як є керівником дошкільної установи Авідьопольської громади, віддала перевагу, не голосував. Олександр Ткаченко, «Слуга народу», напряму залежить від Савєлєвої, так як є керівником відділу освіти, та сам отримує премії та надбавки саме за погодженням селищного голови. Віддав перевагу, не голосував. Серед тих, хто голосував за скасування премії, була команда Наталія Чигадар «За майбутнє» та представники ВО «Батьківщина». Ніна Вішневська, Оксана Пушнова, Оксана Кучерява, Віталій Лисенка, Дмитро Чумак та сама Наталія Чигадар – це «За майбутнє», Андрій Нінов та Юрій Подорець – це «Батьківщина». Треба додати, що депутат Володимир Литвинчук, «Слуга народу», який є чинним керівником Авідьопольської лікарні, підтримав рішення про скасування премій та матеріальної допомоги селищного голови, але не підтримав таке саме рішення по секретарю ради. Виходить, що його наполовину влаштовують таке становище. Ну що ж, селищний голова Савєлєва та секретар ради Новікова у 2024 році залишаються з такими самими зарплатами та надбавками. Це дозволить Савєлєвій Лідії Іванівні продовжити коштом від премії отримувати подяки та медальки, більшість з якої вона, з її слів, передає Збройним силам України. Ви головне собі на премію запланували 200 мільйонів. А це моя премія на передовій. Дуже часто. І в мене в кабінеті зараз і медаль, і подякують хлопців. Так ви ви хочете позбавити мене можливості допомагати хлопцям. Так ви зробили. Тому що вам треба так зробити. Це було лічно. Чому? Володимирна, ви знаєте, коли селищна рада, і мої спеціалісти, і я робимо добрі справи, ми не кричимо на весь світ. І не показуємо картинки. Я дуже не кричу і не виставляю медалі. Тому не треба нам говорити, що ми не робимо. Ми робимо. Робимо це мовчки. Ви виставляєте медалі.
ніяк на війні в нашій громаді не буде. Просто, щоб ви це знали, Наталя Антонівна. Для прикладу, хочу вказати, що не всі депутати місцевих рад по Україні піклуються тільки за керівництво громади. Є й такі, які за народ та Збройні Сили України. Ми поставимо рішення на голосування. 20 грудня депутати Медвинської сільської ради Богуславського району Київської області на позачергової сесії скоротили заробітну плату голові громади, не дозволили звільнити працівників культури та медицини, встановили безоплатне харчування у школах для всіх учнів та розкритикували фінансову підтримку комунального підприємства з благоустрою. При цьому депутати Медвинської сільської ради у 5 разів збільшили матеріальну допомогу військовослужбовцям. Ми поставимо рішення на голосування. Отож, починаємо думати та на наступних виборах обирати не тих, хто красиво обіцяє, а тих, хто готовий працювати з користю для громади, навіть якщо треба буде тимчасово стиснути свої забаганки матеріального збагачення. У нас тільки утримання апарату і все, і більше нічого. Ви знаєте, мене вражає те, що ви розумієте, що депутатський корпус і колектив мовчить до пори до часу. Просто до пори до часу. Терпіть оцю вашу поведінку і оскарблення всіх нас. Воно колись лопне. Ну повірте, значить, ми не робимо нічого поганого в громаді, так як ви зараз представляєте. Я привела приклад Данінга Крюгера. Розумієте? Ви напряму розповіли. Ви це сказали напряму нам тут. Роман Вершанідзе, Альтернатива ОРГ.